Та одужання після ковіду – це лише початок тривалого шляху відновлення, так кажуть медики. Мільйони людей відчувають наслідки коронавірусу довгий час після подолання недуги. Проблеми із серцем, нирками, леганями та психікою – це аж ніяк не повний перелік постковідних негараздів. Як відновитися після корони та яку програму реабілітації пропонують ОМОЗ, дізнавалася Лариса Зубенко. Задишка, втрата нюху та смаку – аж ніяк не всі наслідки коронавірусу. Перебіг там, з незначною температурою може закінчитись тим, що людина там, може знаходитися в депресії тривалий період часу. Повисилась ситуація суїцида серед людей старшого віку. Одним із досі невивчених наслідків перенесеного ковіду спеціалісти називають порушення психіки. Такі як депресія, прогалини у пам'яті та нервове напруження. Як наслідок – збільшення випадків суїциду і домашнього насильства. Чоловік вилічується від коронавірусу, але депресія залишається, і вона залишається на піку. Іменно тому необхідно звертатися до спеціалістів. Негативний тест на коронавірус для більшості пацієнтів стає лише початком відновлення. І особливо важливо пройти цей процес під наглядом лікаря. Нехай це буде більше тривожності, ваш лікар вас заспокоїть і скаже, що все добре, але він в будь-якому випадку запевниться, призначить додаткові обстеження, і якщо все добре, то ви будете просто відновлюватися спокійно після перенесеного захворювання. Людмила хворіла майже півроку тому без ускладнень, проте наслідки відчуває досі. Погіршення пам'яті є. І колеги теж розповідали, що є такий синдром. Втома періодично, на зміну погоди, якась віддишка. Ну, неможливо пояснити, я не можу сказати, що мені не вистачає повітря. А от просто я йду, таке враження, що я лечу кудись дуже-дуже швидко, і починається така тахікардія, це потім швиденько сама проходить. Постковідні наслідки важко перерахувати навіть медикам, тож підхід до реабілітації має бути комплексним, запевняють у МОЗ. І планують створити спеціальні реабілітаційні групи лікарів. Це кардіологи, невропатологи та психологи. Але точного переліку поки що немає. Направлення до спеціалістів пацієнт отримуватиме через сімейного лікаря. Це стосується реабілітації як в амбулаторних умовах, так і в стаціонарних умовах. Також ми підготували так звану специфікацію для Національної служби здоров'я України з тим, щоб ми могли вийти на окремий цільовий пакет фінансування в межах програми медичних гарантій з тим, щоб пацієнти, які потребують такої реабілітації, повторюючи в амбулаторних чи в стаціонарних умовах, вони мали і цільове фінансування для забезпечення такого лікування. Скільки грошей потрібно на реалізацію програми, також іще підраховують. А от у Великій Британії реабілітація постковідних хворих уже відбувається на практиці. Ми хочемо зрозуміти механізми, щоб з'ясувати, що відбувається з людьми, які мають довготривалі симптоми. Що призводить до цих симптомів? Чи це все ще хвороба, чи її залишки? Допомогу тут надають у спеціалізованих клініках або вдома. При виписці ми уточнюємо всі деталі щодо допомоги, яка потрібна хворим, починаючи з прокидання вранці, чи потрібні їм доглядальниці, може повне обстеження чи терапія, щоб оптимізувати їхнє відновлення та продовження реабілітації вдома. Отримати психологічну допомогу теж не проблема. Для багатьох пацієнтів дуже складно відновитися емоційно, адже хвороба відібрала у них звичне життя. Чимало тих, які думали, що не виживуть взагалі, адже знають статистику. Та й навіть тим, хто добре почувається після коронавірусу, лікарі радять пам'ятати про віддалений наслідок – тромбоз. Тож фізичні вправи щодня, збалансоване харчування та відмова від паління можуть стати першими рятівниками. Лариса Зубенко, Світлана Чернецька, Валентин Біліч, Павло Лисенко, Василь Дендін. Подробиці телеканал «Інтер».